Під час пандемії людство обмежило використання паперових грошей. Так зручніше, безпечніше та чи надійніше. В Україні зафіксували серію випадків, коли з кредитних карток зникали великі суми коштів. Шахрайство чи збій в системі банків, розбирались наші журналісти. Шахраї переходять в онлайн. Перевірте свій рахунок на кредитній карті, адже поки ви спали, ваші гроші могли щезнути. Ситуація произошла 21 февраля. Это произошло 23.20. Я лег спать. Це Ігор, користувач одного з банків. Два місяці тому в нього вкрали гроші просто вночі. Були зняті по 2700 гривень, 6 транзакцій, обща сума, так сказати, составила 16280 гривень. Чоловік не може збагнути, як шахраї отримали доступ до карти. Ніяких розглашень даних не було, ніяких перепривязок сім-карти моєї не було. Спочатку лютого сайт Міністерства фінансів заповнений гнівними коментарями невдоволених клієнтів одного з банків країни. Було списано два платежі на суму 1500 і 1350 гривень, соответственно. Було осуществлено три переводи – 1500, 2650, 2700 тисяч гривень. Під приціл потрапив один з найвідоміших онлайн-банків. У мобільному додатку карту цього банку можна прив'язати до карт інших банків та безперешкодно пересилати гроші з рахунку на рахунок. Це не є якась проблема і специфіка іменно монобанка. Просто в цій конкретній схемі була підв'язка карти в кошелек. Співзасновник банку Олег Гороховський про проблему чудово знає. Через велику масовість варіант крадіжки він не розглядає, а допускає помилку в роботі банку, карта якого була прив'язана у додатку Ігоря. Всі операції цього клієнта пройшли з 3DS підтвердженням, всі до одної. Отримати дані вашої картки на практиці доволі важко, якщо ви не добровільно поділилися ними з шахраями. Якщо якісь базові, взагалі простіші речі соблюдати, я вам гарантую, що у вас з вашими счетами в банабанки нічого не произойдет, і це намного надіжніше, ніж тримати гроші в кошельці. Експерти з безпеки радять не прив'язувати карти різних банків, аби при спробі взлому шахраї не отримали доступ до всіх платіжних карток одразу. Одна із розповсюджених – це коли роблять дублікат сім-карти. Номер телефону, наша сім-карта, та є таким провідником до якраз до всіх наших цифрових і нецифрових активів, та до грошей в першу чергу. Нікому не називайте свій пароль та трьохзначний CVV-код на зворотній стороні карти. Зменшіть ліміт на оплату в інтернеті та пам'ятайте, представники банку ніколи не дзвонять по телефону та не запитують дані вашої картки. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.